Далеко не кожна школа та навіть музей можуть похизуватись такою цікавою, можна сказати, унікальною колекцією, каже вчитель біології Вікторія Мица. Цим експонатом вже більше століття. Датою заснування музею вважають 1901 рік, а саму колекцію збирали з різних куточків світу в період між 1870-ми та 90-ми роками. Я працюю тут другий навчальний рік, продовжую я роботу моєї колишньої колеги Будмаски Мар'яни Іванівни, яка дуже багато зробила для цього музею. Вона охарактеризувала експонатів, описала їх, також довела своєї мети, щоб цей музей був офіційно зареєстрований, і у 2010 році ми отримали уніфікований паспорт музею. Зараз у музейному фонді 263 експонати, та їх було набагато більше. Частину передали свого часу в Ужгород, до краєзнавчого музею. Ось тут ми можемо побачити серед цих експонатів птахів. І тут у нас дуже цінний птах беркут, який також є символом нашої країни, символом України. Тому також він для нас дуже цінний експонат. І він занесений до Червоної книги України. Кожен експонат унікальний по-своєму, кажуть вчителі. Побачити тут можна опудила тварин та птахів, корисні копалини, різноманітні гербарії. Дітей сюди водять на екскурсії та навіть проводять заняття. Ми стараємося з колегами, біологами, а також і інші колеги молодшої ланки, там також є природознавство, приводити сюди діток, особливо коли вивчаємо теми тварин, 8 класи. І, звичайно, кожен клас ми проводимо тут екскурсії і ознайомлюємо наших діток, що в нас є такий цінний музей в нашій школі. Вони з різними емоціями, вони дуже приходять сюди, вони дуже здивовані, що в нас таке є. Ну, але буває і такі дітки, які трошечки бояться ось цих експонатів. Тобто емоції в діток є різні, але більшість із них раді, що вони могли прийти в наш музей і поцікавитися нашими експонатами. Єдина проблема – експонати потребують фахового догляду та відповідної обробки, а коштів на це школа не має. Що ми потребуємо, це спеціального оброблення, тобто фахівцями, щоб ці експонати збереглися ще хоча б декілька десятків років, тому що певної такої хімічної обробки вони не проходили вже дуже-дуже давні роки. Що стосується мого відома, я не пам'ятаю. Шафи, де зберігають експонати, вже давно час оновити, а про поповнення фондів зараз навіть мова не йде. Працівники школи кажуть, дуже хотіли б зберегти музей для наступних поколінь.